студії Львівського радіо з вами, як звикло у цій порі, програма «Світлиця» і я її автор і ведуча Наталка Криничанка. І сьогодні у нас несподіваний і особливий гість. Це пан Роман Дяків. Сьогодні професор Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, а донедавна проректор Київського державного інституту декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука, академік Української академії наук і Міжнародної академії оригінальних ідей. Ось такого гостя вітаємо сьогодні у студії Львівського радіо. Вітаю вас, пане Романе. Доброго дня, мої дорогі краяни, бо я походжу з Галичини, з Корчина. Я думаю, що багато людей знають Корчин, бо Львів розміщений у 104 кілометрах під Корчином. Знаєте, коли приходять такі гості, я їм особисто вдячна, тому що своє рідне село ставиться в центр. І це дуже важливо, тому що якщо людина цінує своє походження, постійно дбає про свої корені, то його рід є незнищений. І з таких родів, якщо складається наша держава і наша нація, то вона реально є непереможною. Пане Романе, ваше життя є складним. На вашу долю, на долю вашої сім'ї співпала оця трагічна сторінка багатьох сімей. І як ви прийшли до того, що треба досліджувати своє рідне, свій особистий рід і не тільки? Бойків і Україну. Перш за все, що моє село мене супроводжувало все життя. Я пригадую, як у 7 років нас виселили з нашого рідного села, але до 7 років я дуже добре пам'ятаю своє життя десь приблизно від 3-річного віку. Босими ногами. Так. І пригадую навіть, як німці бомбардували наше село. Ми втікали через ріку і втікали у село Верхнє Стинове. Потім пригадую, як нас виселяли в той день. І пригадую ще навіть капличку на межі села, коли ми їхали, нас на возах везли у Верхнє Синьовидне, там вже чекали товарняки, куди нас завантажували. От і мені найбільше пригадується, що завжди у нас були свої традиції. І діти, і старші люди любили збиратись біля кузні. І я дуже любив приходити до коваля. У нас коваль був такий по прізвищу Бабій, але такий чоловік дуже інтелігентний, дуже добра людина. Ковалі, як правило, дуже добрі люди. Ну і я вже тоді інколи читав якийсь вірш для того коваля, що я майстер ковальський, у мене є турбота до праці і труду, у мене є охота. І мене прозвали майстер ковальський. Пригадую і хлопців лісовиків, які приходили до нас. І я вже тоді знав, що то є наші, а то є НКВДсти. Пам'ятаю, десь вже кінець жовтня, серед ночі, у нас вікно відкрите, місяць вікно світив. І мені чомусь подумалось, що це прийшли колядники на Новий рік з місяцем. Видиво таке. Так, мені щось таке здалося. І раптом грукіт в двері, хазяїн відкривай. Відчинив тато і входить до хати 5 автоматчиків і виходить старший між ними і зачитує указ Верховного Совєта Української ССР, що нас депортують у Сибір і за 30 хвилин треба було зібрати речі. І мама спочатку кричала, мама була дуже така, як нас кажуть в Галичині, мурова жінка, дуже фізично сильна і фізично і дуже вольова. Унікальна людина була. А як звали маму? Софія. Коротше кажучи, нас посадили на вози, привезли в Верхнє Синьовидне, вже товарники стояли, НКВДсти з псами великими, з овчарками тими ходили. Нас завантажили у цей товарняк. Товарняку були такі двох'ярусні нари, давали на 4 особи один ярус і на 4 особи зверху. То комфорт? От, а кому не стало нар, то ті просто були на підлозі, ночували. І так ми їхали цілий місяць, можете собі уявити. Десь на зупинках щось давали їсти, по дорозі викидали чи мертвих, чи вже... Хорих, так. Так. От і так, слава Господу, доїхали ми аж до міста Омську в Західному Сибірі. І що цікаво, що приїхали на велике свято, день Октябрської революції. На 7 листопада приїхали туди, і нас на машинах вантажних без всякого такий мороз везуть до тих бараків там. А на зустріч вже йдуть після демонстрації ті, хто брали участь в демонстрації. А далі ешелони, чорні вежі, колючий дріт етапних таборів. Ведмежий край за небо край безмежжя, лиш мамин погляд свічкою горів. Сніги, сніги,
червоне, чорне, біле. З сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мені ви присудили. За Україну сплачувати борги. Пане Романе, стільки часу без рідної землі, але вам вдалося зберегти і ці спогади дитинства, і, мабуть, сім'я мала за мету вберегти в своєму родинному колі і в своїй общині, Бойківській общині, оці традиції і пам'ять про рідну землю. І, мабуть, ніколи не полишали надії, що повернення таки буде. Наша родина була оптимістично налаштована. Ми відзначали всі свята. Ясно, що на Святий вечір, куття, зрозуміло, 12 страв, так як має бути, солома на підлозі там. І ходили одні до других, колядували у бараку. І навіть у нас один барак був далеко, через кілька вулиць далеко, то ходили люди із одного барака в інший барак колядувати і так далі. Так єдналися між собою і жили так і досить дружно. Наприклад, на свята ходили до церкви. І в церкві там був священик, який походив з України. Деколи, коли ніхто не бачив, не чув, то він собі дозволяв спілкуватися з нашими людьми українською мовою, бо за це б його чи вигнали, чи судили. То було страшно для нього. Ну і потім наші люди брали шлюб у церкві. Але що цікаво, що такий шлюб – це було ціле дійство. Ну і йшли молоді від барака, вулицями, пішки до церкви. Люди багато, молоді люди, старші, і таким походом, такою церемонією. І там відбувалися ті урочисті події, то ті мешканці місцеві дивились і дивувалися. Для них це було диво, бо їм сказали, що привезуть бандерівців, западників, які вбивають. Потім, коли подивились, познайомились, наші люди цивілізованіші, приходили гості, наші люди, галичани, ліпше готували страву, наші не пропивали гроші, ділили так, що вистачало грошей від зарплати до зарплати. Зарплата була дуже мізерна. І наші працювали на гірших роботах. Але мій тато, для того, щоб дістати більший пайок хліба, пішов працювати в гарячий цех. Наладчиком молотів, таких, які штампували величезні такі деталі для тракторів, для танків, заради того, щоб йому дали 700 грамів хліба на добу, бо іншим давали 400 грамів. А мама пішла працювати бригадиром вантажчиків, вантажчиком, бо тому що вантажчикам давали кілограм хліба, пів літра молока і 50 грамів масла. Далеко сивий берег, ще далі Україна, де соняхи і сонце, як батько з немовлям, а ми в далекий світ, мов покритка причинна. Осміяна на людях, в догоду москаля, прощай, любимий край, ридання мої тихі, одного лиш не дай, калині відцвісти, прощай, любимий край, і з тополиних віхов до тебе. Переді мною одна з ваших енциклопедій. Це енциклопедія Бойківщини. Це та ваша праця, якою ви наповнили своє життя за останні роки і поставили собі за мету об'єднати визначних особистостей, які походять з Бойківщини, яких об'єднує одне спільне коріння. І це, направду, енциклопедична книга, тому що дуже багато імен зібрано і цікавої, несподіваної інформації для багатьох, хто цікавиться. І дуже коротко так і називається «Енциклопедія Бойківщини. Культура, мова і славні імена». Щось мені прийшло в голову написати книжку про Бойків. Ну і згадав про Бойків, які жили в вигнанні, в Сибірі, трималися купи, як кажуть так, підтримували другого. Я згадав ті давні традиції, які дотримувались у нас на Сибіру навіть. Потім, коли я приїжджав в Сибіру тут на свята і так далі, це, звичайно, дуже і з одного боку дивувало, що вони такі давні традиції не зникають. А навпаки, ще десь зараз же я так відчуваю, що навіть дещо щось їх вдосконалюється. Хоча дещо в сучасності
не завжди в кращий бік, але вони живі. Я так вважаю, що вони віковічні. Що мені дало поштовх і що дозволило мені зібрати матеріал? Я вже на той час працював проректором інституту в Києві з наукової роботи, інституту декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бучука. І я подумав, що я можу зібрати наші скарби бойківські, нашу говірку бойківську, наші діалектизми. Я розробив анкету, дав приклад, як заповнити, що. І мені діти трьох районів Львівської області, старшокласники, зібрали 2000 анкет з маленьким хвостиком. Я ті анкети обробив, узагальнив і зібрав такі скарби. Уявіть собі, що якби того не було зібрано, скільки би наша мова втратила? Скільки би було забутих унікальних слів? Просто слова. Так склалось, що я поїхав в Мюнхен, там Український вільний університет, мене запросили презентувати свої енциклопедії, я там виступив, і там українське товариство дуже сильне, Мюнхен Україна. Гарні люди працюють. А потім, коли я виступав у вільному університеті Мюнхенському, там бібліотека унікальна. Я такої бібліотеки з таких скарбів не бачу книжок. І я попрацював. Я там дуже багато знайшов літератури про бойків. Далі поцікавився з творами про бойків і звідти відібрав дуже багато матеріалу, багато слів і таке інше. А потім, зовсім випадково, я був у Польщі, і ректор вищої школи менеджменту у Лєгниці, а я у них там пару лекцій читав, вони до мене добре поставились, мене обрали почесним професором, мантію таку дали професорську булаву, так гонорово, і він мене запросив у Єлену Гуру, там філія у них була, а внизу бібліотека. Я приходжу там серед польських книжок і деякі українські, я дивлюся. Боже, «Бойки Дрогобичини» книжка, унікальне видання, видана в Австралії. Ну, слухайте, Бог мене туди післав. Таке випадково не буває. Божий дар. І ясно, що я звідти теж дуже багато матеріалу почерпнув про видатних людей Бойківщини. І таким чином у мене вийшов багатющий словник бойківської говірки. І у цій книзі міститься понад 8 тисяч слів і словосполучень так. Бойківської говірки. І попри те, ще енциклопедична інформація про відомих людей так, і так. маловідомих людей, які реально війшли в історію не тільки Галичини, України і світу. Так. Але, пане Романе, у мене таке запитання. Як можна відрізнити, що людина ось належить саме до цієї етнічної групи? Це ваша особиста думка мене цікавить. От, можливо, про себе скажіть. Який ви, ну, що ви себе ідентифікуєте з бойками? Так, я бойко. Які ви бойки? Я, перш за все, я людина цілеспрямована. Так от і ведемось до чим різняться бойки, наприклад, від лемків. Є суттєва різниця, на мою думку. Бойки, лемки, гуцули, сіверці, подоляни, поліщуки. Найбільш яскраві серед них, то є ті люди, які в горах живуть, бойки, лемки і гуцули. Ще важливо, що вони суміжні територіально. Так, що єдине, що у них єдиний корінь і стовбур український. А решта все, то є особливості такі, які дещо ідентифікують між собою лемків, бойків і трошечки відрізняють. Це колористика, видно різні сприйняття кольорів. Це природа, теж сприйняття, може, знаєте, явище природи. То трошки і інші інше, гори. Та. Далі, умови праці, умови життя, умови обробки землі. Але що? Всі люди цілеспрямовані, енергійні, працьовиті. І життєрадісні. Ну, уявіть собі, в тюрмі, далі, в бараку, де нема де сісти, злидні, їсти нема що особливо. Але люди жартували, співали. В Омську створили хор унікальний на сіпзаводі, де давали концерти всюди. Вже тоді казали, що які не талантливі ці українці, культурні, не деруться. А займалися культурою, освітою. Правда, мало хто ходив у школу, тому що не було таких умов, але мій старший брат ходив 10 клас вечірньої школи після 12 робочого дня. І старший брат дещо мене привчив до книжки, бо ходив, там була така обласна бібліотека Салтикова-Щедрина, і він в тій бібліотеці брав літературу, причому класиків світової літератури. Читав. І від мене ховав, щоб я не порвав. Але він від мене не міг сховати, бо я все одно знаходив і читав такі класики, розумієте, у дитинстві, вірші там і таке інше. Ну і тому, дивіться, одяг у бойків, лемків, різниця. Далі мова, слова, дуже багато слів, але є багато спільних. Тобто спільні українські корені тих всіх, будемо казати, регіональних мовних таких діалектів. От. І пісні.
пісні Бойків Різняча від піснів лемків. Мелодія. На мою думку, лемківські пісні унікальні, мелодійні. Ну, Різняча і всіх інших тим, що ну просто така мелодія унікальна, така, яка непритаманна іншим. Ну от візьміть пісня «Реквієм». Сьогодні вже так. Так, «Пливле кача». Я коли перший раз почув, просто я такої музики, такого виразу, такого викладу, такого проникнення душевного не чув, як в тій пісні. Але? Так. Але цю пісню лемківську написав слова Бойко. Значить, прізвище Гранжа Донський, Бойко. Тому, бачите, і спільного багато в тому всьому. Ну і біографія, звичайно. Наша сім'я, біографія нашої сім'ї, нашої родини, то є аналог, або то є, будемо казати, зразок життя, боротьби, трагедії, здобутків і радощів бойків і галичан взагалі. Все ж таки, я хочу сказати, що бойки сильні. Нема, напевно, галузі або сфери життєдіяльності, де би бойки були, якщо не перші, то серед перших. Дивіться, література, поезія, Іван Франко, філософ, економіст. Я написав статтю про Івана Франка як видатного економіста. Далі, демограф, патріот. Хто йому рівний у світі? Ми не будемо порівнювати, будемо казати Франка, Шевченка, там Лесю Українку. Вони кожен по собі особистість світового масштабу. Вони збагатили не тільки Україну, але і світову культуру. Гетьман Сагайдачний. Кульчицький. Кульчицький. Ну, далі, ну, багато-багато імен, які тут є, я хочу сказати. Я, може, ще завинив перед бойками і перед Україною у тому, що я не міг зібрати інформацію про тих бойків, які заслуговують того, яких ми не знаємо, які спричинилися дуже, дуже багато до розвитку і України, і людства, і таке інше. Я думаю, що десь у перспективі у мене ще і такі задуми. Я ж зараз добираю трошки матеріалу, щоб видати наступне видання, доповнене і таке більш серйозне. І людей, і культуру, і звичаї, і таке інше. Я сподіваюся, що ви таки зробите це і видасте наступну Дякую. Енциклопедію, чого ми вам бажаємо, і будемо чекати на нове видання. Ваші побажання для наших радіослухачів? Перш за все, моє побажання для наших радіослухачів і водночас і для моїх односельців з Корчина і з інших міст Галичини і України, щоб насамперед були здорові, сильні, дужі, міцні, впевнені у собі і досягали поставленої мети, і щоб досягли основної мети, що ми всі хочемо жити в сильній, міцній, багатій, щасливій, незалежній Україні, високодуховній, інтелектуальній, культурній, щоб в нас не було ніяких непорозумінь. І хочу нагадати радіослухачам, що сьогодні у нас був Роман Дяків, професор Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, академік Української академії наук. Нагадую, що усі ми були у світлиці Львівського радіо. Я, автор і ведуча Наталка Криничанка, прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на Кичері і в Діброві, і дізнавсь, де моя мила Каріочі чорні брови. Світ. Я несу любов.
тебе.